шукали поцуплені автомобілі, а натрапили на викрадачів державного газу. Поліцейські Дніпра під час рейдових заходів виявили станцію техобслуговування, власник якої незаконно підключився до газової мережі. Несанкціонована відкачка блакитного палива тривала щонайменше півроку. За цей час, кажуть, на підприємстві «Дніпроміськгаз» спритник збагатився на кругленьку суму. За скоєння зухвалого злочину горе-бізнесмену загрожуватиме до 8 років тюрми. Сверхнаглості. Видимая врезка в транзитний газопровод, теж государственный. І, як ми поняли, що производиться хищення і не в простих, а в особо крупних розмірах. Частина крадіжки буде залежати від розміру заподіяної шкоди. На даний момент, зі слів, це близько мільйона гривень. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи та притягнення власника СТО до кримінальної відповідальності.